Знов я тобі чаю наливаю. Боже, Боже, як це далі жити? Коханий мій, я не знаю, коли ти прочитаєш мого листа. Скоріше всього, що останнього, але пам'ятай, що я завжди поруч. Дякую. Доброго дня. Дайте мені конверт дружині листа написати. Ні, не сюди. Будь ласка. Дякую. Люба моя, дружинонько, сьогодні я знайшов твого листа. Він повернув мене у наше щасливе минуле. Ти знову опинилася поруч, я знову відчув тепло твоїх рук, запах твого волосся, і знову в нашому домі лунав твій голос. Я так сумую за тобою. Окрім коханої жінки, я втратив чудового співбесідника. Ти завжди мене розуміла, і я ніколи не боявся поділити з тобою всім, що в мене на душі. Знав, що ти мене завжди вислухаєш та підтримаєш. От сьогодні я пішов у місто. Це перший раз, коли від часу твоєї смерті я зміг подивитись навколо. Я вкрай обурений. Не повірю, що світ так різко змінився за цей короткий проміжок. Але, моя мила, ньому страшно жити. Посіду я по парку, і йдуть мені напроти 4 хлопці. Це просто жах. Один тримає руку перед собою і говорить до неї. Інший кричить. Зробіть мені фото в якусь інсту. Третій хлопець присідає і говорить. Я закинув, лайкайте. Після цих слів чути якісь дивні звуки. Що це значить, я не знаю, але звучить для мене дико. Йду далі і бачу, на лавочці сидять хлопець з дівчиною і не можу зрозуміти, наче закохані мають бути, а чужі. Не обіймаються, не горнуться, кожен заліз свою телефонію і щось там коперсаються. Чув, як вони це називають? Шаряться. Тьху! А це як? Мама молода, дитина у візочку плаче, бо пролетів по парку якийсь навіжений на мотоциклі.
А вона собі в проходочку, і ту мобілку від вуха не відрве. А дитина аж заходиться. Що ж сталося з нашим світом? Пройшовши цей жах, я обернувся і згадав, як усе було у нас. Ну, привіт. Привіт. Хочу з тобою познайомитись. А я ні. Доброго дня, шановні слухачі, в ефірі Українське радіо. Ви слухаєте програму «Горизонти». З радістю повідомляємо вам, що в близькому майбутньому ми зможемо спілкуватись за допомогою мобільних пристроїв. Вони дозволять рідним і близьким людям легше переносити розставання, службові відрядження, довгі розлуки. Це зміцнить наші родини і стосунки.